24 серпня на спортивному майданчику поблизу стадіону відбулися перші за всю історію міста відкриті змагання з вуличного воркауту, приурочені Дню Незалежності. Ініціаторами змагань виступила славутицька воркаут-команда «Славтім», у складі якої активна спортивна молодь – Павло, Михайло, Марк та Ліза, а також їх капітан Микита Гаврилов. Ми в місті вже около року. Сюди входять обычно ребята, которые занимаются воркаутом. Это как-то твои одноклассники, знакомые, как вообще? Ну, это знакомые и друзья. Расскажи, пожалуйста, кто вам вот рассказывает, как правильно делать эти все элементы, или вы черпаете это из интернета? Ну, мы самоучки, делимся результатами, помогаем друг другу. Сколько времени уходит на то, чтобы, ну, там, сделать какой-то элемент, не знаю, как правильно это называться, упражнение? Каждый элемент, ну, разный по сложности. Есть статические элементы, есть динамические. На статические, конечно, больше времени уходит. Ну, около, может, недели. Есть, которые уже месяцев 5. Для тех, кто хочет заниматься воркаутом, это должна быть определенная какая-то подготовка или вообще любой человек может прийти и начать заниматься? Можно с нуля начинать вообще. Результат своїх тренувань команда «Славтім» продемонструвала присутнім у показовому виступі. Організаторами змагань виступив відділ молоді та спорту, а відкриття було офіційним. Пролунали гімн України та Славутича. І почесні гості привітали учасників вітальними словами. Щиро вітаю зі святом, з Днем Незалежності нашої держави. Миру, злагоду і процвітання нашій державі. Миру, злагоду і добробуту кожній славутицькій родині і кожному з присутніх. Сьогоднішні змагання, вони важливі. Важливі тим, що проводяться саме з ініціативи самих учасників. Це говорить про те, що об'єкти спорту все більше і активніше використовуються славутичанами, і все більше славутичан обирають саме здоровий спосіб життя. Право відкрити змагання надали першому заступнику міського голови Віктору Шевченко, який не лише виступив з вітальною промовою, а й продемонстрував власні спортивні навички на перекладині. Всім учасникам вдалих виступів, а глядачам приємних вражень. Змагання оголошується відкритими. Загальна кількість учасників, що взяли участь, 14 осіб, що змагалися у трьох вікових та у трьох вагових категоріях. До речі, наймолодшому учаснику було лише 12, а найважчий спортсмен важив 102 кілограми. Право розібратися, хто ж стане першим у кожній категорії, надали Володимиру Чернякову, судді національної категорії.
Цікаво, що серед переможців були не лише славутичани, а й гість міста Київ Юрій Брагін. Що ж стосується славутичан, то тут найбільше відзначилися Михайло Гайша та Павло Козаченко, котрі отримали перемогу одразу у двох категоріях. Крім того, до переможців приєднався ще й Михайло Гапоненко. Вітаємо всіх і кожного, хто взяв участь у перших відкритих змаганнях з вуличного воркауту у Славутичі, і тим, хто прийшов подивитися та повболівати. Сподіваємося, ця спортивна подія стане не лише доброю традицією, а й початком розвитку воркауту в місті.